років від першого з'їзду українських організацій в Криму, яким був досвід громадської активності кримських українців у 20 столітті. Фестиваль «Воля громади» у День незалежності активісти, відзначені за свою волонтерську діяльність, пройдуть червоною доріжкою гідності. «Твої сни» співак Ігор Грохоцький презентує новий кліп. Про ці важливі та актуальні теми впродовж години прямого ефіру – це програма «Важливо про». Вітаю вас! Нагадую, що працюємо з вами у прямому ефірі. До нашої студії можна телефонувати за номером 0800 50 13 66 і ставити ті запитання, які цікавлять саме вас з приводу тих тем, які вже проанонсовано. Розпочинаємо нашу програму і вітаємо першого гостя. Це Андрій Іванець, кандидат історичних наук і координатор громадської організації «Таврійська гуманітарна платформа». Тема, про яку сьогодні піде мова у нашому першому блоці нашої програми, не досить є поширеною в інформаційному просторі. І взагалі, якщо говорити про громадський рух, про громадську активність, якось більше вже ця тема розгорталася нібито після Революції Гідності, коли ми спостерігали такий, таке піднесення, скажімо так, і більшу мобілізацію, організацію, самоорганізацію громадських активістів. І, звісно, тепер, якщо проводити паралелі з тими громадськими організаціями, взагалі громадським рухом, який існував століття тому, дуже цікаво буде дізнатися про це і, можливо, якісь спільні риси все ж таки в цьому віднайти. І давайте розпочнемо тоді з такого питання. Чому ви вивчаєте цю тематику? Чому вона вам є близькою і цікавою для вас? Ну, по-перше, я дослідник із Криму, із Сімферополя. По-друге, це предмет, мається на увазі історія українців в Криму в 17-20-х роках, у період війни революції, дуже слабко досліджена. На сьогоднішній день ціла низка питань функціонування українського національного руху в Криму, вона опинилася просто невивченою. Це не випадково, оскільки десятиліттями документи про українську громаду в Криму в радянських архівах були засекречені. Ця тема не могла вивчатися адекватно. Це український рух клеймився та врувався як буржуазно-націоналістичний. І на сьогоднішній день ми маємо дуже багато питань щодо українського національного руху. У зв'язку з цим, вже після проголошення незалежності, виникли більш сприятливі обставини для вивчення громадської активності українців в Криму. А 17-18 рік – це такі роки дуже важливі для становлення української політичної нації, української етнічної нації, оскільки національний рух на Надніпрянській Україні, в Криму зокрема, він виходив на новий рівень із культурницької фази в політичну. І тому всі ці події, вони є цікавими, повчальними для нас, сучасних українців, і, на жаль, не популяризованими. Тобто минулий рік, коли ми відзначали 100-річчя першого з'їзду українців Таврійської губернії, це були і українці Криму, і Північної Таврії, на нашому зібранні виступав один вчений, не історик, але вчений, академік, і він каже, ми цього не знали, ми десятиліттями жили в Криму, і нам цю інформацію ми її шукали, але не могли знайти. І сьогодні, на жаль, в Криму після окупації ситуація різко погіршилася. Належним чином вивчати український рух безпосередньо в Криму, безпосередньо на тимчасово окупованій території сьогодні важко. І в організаційному плані, навіть, я думаю, небезпечно для дослідників. Тому тут, на материку, наше завдання цю інформацію збирати. І головне, після аналізу популяризувати, доносити до кримських українців. З яких джерел це можливо зробити? Які джерела особисто ви досліджуєте? І який до них доступ? Де їх можна почитати? Чи доступні вони, наприклад, будь-якому громадянину, який цікавиться, наприклад, тематикою? Ну, оскільки в Криму українців проживало до 100 тисяч на 1917 рік, то після їх активності лишилася ціла низка джерел. Я, зокрема, використовував документи українських громад в період війни революції, які зберігаються в Центральному державному архіві вищих органів влади України.
в Центральному державному архіві громадських об'єднань України, в діаспорні видання, де були спогади і деякі документи надруковані, ціла низка інших матеріалів. Тобто, в принципі, якщо напружитись, мати час, мати методологію праці з цими джерелами, то інформацію можна і потрібно сьогодні знаходити. От та інформація, до речі, вона, яка в архівах Києва сьогодні, вона привезена із Українського музею архіву в Празі. Його просто вивезли радянські спеціальні служби після Другої світової війни. Вони довгий час до незалежності України вони знаходились на спецзберіганні, до них доступу не було вільного дослідників. Сьогодні він є, і сьогодні робиться важливі кроки для того, щоб це стало доступним для наших власне співгромадян. Якщо говорити взагалі про громадську активність, про громадський рух, наприклад, якщо ми проаналізуємо ситуацію, яка є зараз, так ми звикли, що активісти, наприклад, об'єднуються в організації певні, так вони займаються, наприклад, якоюсь правозахисною діяльністю, захищають права людини, відповідно фіксують певні правопорушення, моніторять ситуацію, об'єднують ці дані в звіти і презентують десь і на міжнародних майданчиках, і на національних майданчиках, і так далі. Тобто, нібито все зрозуміло, так зараз. А якою була тоді громадська діяльність, і, до речі, які саме питання, якими саме питаннями опікувалися громадські активісти? Питання були дуже широкі. Це, в принципі, 17-18 роки. Це виникнення от, організованого українського національного руху. Якщо до того, до 17-18 року, в Криму існували окремі гуртки, театральні українські колективи, там окремі партійні структури, то після 17-го року сплеск самоорганізації відбувається у всіх повітових кримських містах, у багатьох інших містах і містечках Криму виникають українські громади, просвіти, військові комітети. В Севастополі бурно розгортається український рух і за рахунок севастопольців і військовослужбовців Чорноморського флоту. Масові заходи проводяться, ціла низка, там, ну, наприклад, за різними оцінками, російські газети писали, 5 тисяч учасників було Шевченківського свята в Сімферополі, за іншими оцінками 15 тисяч учасників. Всього в Криму проживало 808 тисяч осіб, да, і 15 тисяч учасників заходу – це достатньо серйозний захід. А, наприклад, коли українська громада збиралася в Севастополі навесні 17-го року, то цирк Труці, 5 тисяч осіб, був переповнений, люди стояли навіть на сцені. Але оцей бурхливий сплеск української національного духу, самоорганізації в Криму в 17-му році, він зустрівся із жорстокими випробуваннями під час того, як ліворадикали на чолі з більшовиками взимку 17-го на 18-й рік захопили владу в Криму і знищували демократичні організації. Тоді чимало людей змушені були або виїхати з Криму, активістів українських, або так би мовити, піти в таке в підпілля, можна сказати. Далі наступила в 18-му році німецька окупація. Німці також знають, що українська держава вважає Крим частиною української держави, вимагає приєднання Криму. Вони намагалися від українського елементу очистити Крим і особливо Севастополь. Це така в них була цілеспрямована програма, бо Севастополь – це військово-морська база, і це було дуже важливо і для безпеки України, і для експансіоністських планів Німеччини. І ось у цій новій ситуації 18-го року в Криму встановлюється влада Кримського краєвого уряду Сулькевича. В цьому уряді представлені кримські татари, росіяни і німці. Українців в цьому уряді нема, він підконтрольний здебільшого німцям. Українці опинились в новій ситуації. Знову низка проблем, тобто несприятливий політичний режим, відділеність від материкової України. І тому у серпні 1918 року представники українських організацій Сімферополя, Севастополя, Ялти, Алупки, Євпаторії зібралися у Сімферополі
При українській громаді існував такий ініціативний гурток, який всіх запросив. Був представник українських організацій на Таврії Митрофан Мальцев. І обговорювали питання створення центральної спілки українських громад, створення кооперативів і теж об'єднання в рамках Криму українських кооперативів, створення статутів взірцевих для українських громад, де і визначались власне культурно-просвітні завдання і завдання захисту української громади. Чому ми сьогодні про це згадуємо? Ну, по-перше, це перший прецедент, коли українці, етнічні українці, в рамках Криму самоорганізувалися у таку загальнокримську структуру, бо за підсумками цього з'їзду була утворена Краєва Українська Рада в Криму. От, наприклад, в часи незалежності українцям не вдалося створити таку структуру, яка б функціонувала в межах всього Криму. Да? Тобто були об'єднання, партії, громадські організації, до анексії, маю на увазі, українські. Але не було от такої спільної структури. Українцям в 18-му році це вдалося власне. Це а що прецедент. Це означає? Що це за інституція? Наскільки вона мала широкий інструментарій для своєї діяльності? Ну, можливості були не дуже великі, оскільки ми казали, що існувала ця структура, Краєва Українська Рада в Криму, в несприятливих політичних умовах, і вони тільки погіршились, бо на зміну краєвого уряду Сулькевича прийшов уряд єдиноніділінців на чолі з Соломоном Кримом, потім взагалі Червоні, потім Денікінс, потім Врангель. Це все політичні режими, які не прихильно ставилися до суспільно-політичних і навіть до культурницьких потреб українців. Ну, наприклад, Денікінси вони не толерували навіть українську культуру. І в цих умовах українці Криму вони намагалися підтримувати стосунки з керівництвом Української Народної Республіки. На чолі Краєвої Української Ради в Криму став педагог, журналіст, науковець, лідер Ялтинської громади українців Павло Єрофеєвич Горянський. І ось в 19-му році відбувся вже другий з'їзд українців Криму. Теж, до речі, у серпні це сталося, 1919 року. І було вирішено звернутися до Української Народної Республіки з пропозицією вважати Малу Раду українців Криму консульством УНР або представництвом уряду Української Народної Республіки, а Павла Єрофеєвича Горянського вважати консулом Української Народної Республіки. І в документах дипломатичної, надзвичайно дипломатичної місії УНР на Кавказі є свідчення, що власне це прохання було задоволене, надавалося цією місією і послом УНР на Кавказі Іваном Ігнатовичем Красковським надавалась допомога українцям. Вона не була великою. Там, ну, наприклад, на кооператив, я знаю, в документах це просто прописано, було передано 25 тисяч рублів. Це по тих часах невелика сума. Ну, наприклад, нам відомий конфлікт у врангелівських лазутчиках, яких із Криму в 20-му році направляли в розташування армії УНР, вони там сперечались між собою за 11,5 мільйонів рублів, яка їм була видана на агітацію всередині українського війська. Ну, тобто, коли йдеться про мільйони, це вже розуміємо, що і в більші масштаби. Але, тим не менше, ця підтримка політична і трошечки економічна від урядових структур УНР, вона дозволяла підтримувати, ну, принаймні, культурно-національні заходи в рамках деяких громад в Криму. І у свою відповідь представники українського руху, вони допомагали інформацією, наприклад, представникам УНР. Коли в 20-му році приїхала військова місія Української Народної Республіки до Врангеля, це сталося наприкінці літа 1920 року, то вони спочатку приїхали в Ялту, де поспілкувалися з Горянським. І після того тільки поїхали на переговори вже в Севастополь для переговорів з представниками, з очільниками режиму Врангеля. Що важливо в нашій ситуації,
Минулого року, коли ми збиралися з приводу першого з'їзду українців в Таврії, теж це було в Києві, бо, на жаль, в Криму це сьогодні неможливо, то ми обговорювали питання, що лідер українців Криму Павло Горянський, він похований в Києві, хотіли знайти його місце, його поховання. І от за цей час нам, власне, вдалося розшукати місце останнього спочинку непересічного українця. І завтра ми всіх запрошуємо, хто цікавиться проблемами українців Криму. А хочу нагадати, що українці в Криму – це є друга за чисельністю етнічна спільнота. І, на жаль, після початку тимчасової окупації Криму етнічні українці є однією з двох найбільш дискримінованих спільнот в Криму. Тому сьогодні необхідна підтримка і з боку громадськості, і з боку держави для цієї спільноти. От завтра о 15:00 в будинку вчених, він же будинок Центральної ради, в музеї Української революції, ми будемо говорити про сторічний ювілей цього першого з'їзду, який українських організацій, який відбувся у Сімферополі, про проблеми самоорганізації тоді і сьогодні. Тобто наші сьогоднішні проблеми. Наскільки вони схожі і які питання обговорювали тоді під час з'їзду? На жаль, вони схожі, бо той же самий Павло Горянський писав представникам Української Народної Республіки в 2019 році, що без коштів і проводирів українське громадянство в Криму денаціоналізується, русифікується, є загроза, необхідно вживати заходів. Да? І ми бачимо, що сьогодні в Криму проводиться окупаційною владою цілеспрямована політика асиміляції, вона прикрита там потьомкінськими деревнями якихось українських ніби організацій, які в основному розповідають, що окупація – це добре, а в Криму, в Києві сидить хунта. І що її так чекали, так. Да, і пишуть на своїх сторінках фейсбучних лише російською мовою, або здебільше російською мовою. Тобто це ну, стара методика радянська, прикриття реальної політики. А в реальності знищена система україномовної освіти, знищена система українських закладів, знищені українські політичні організації, які були до анексії, нагнітається антиукраїнська істерія, оцей інформаційно-психологічний тиск на українців, що ніби їх українців нема, українців в Криму нема, або взагалі нема, як це з Кремля спускається ця вказівка, її повторюють, зокрема Константінов, да, що українці там не віддільний народ. Якісь такі шовіністичні, відверті речі говоряться, які заперечують само право українського народу на суб'єктність і відповідно на державність. Ось в цих умовах важливо, щоб була і громадська активність. Ну, зокрема, ми намагаємося, як представники громадських структур, проявляти таку активність. І важливо, щоб держава теж звертала більшу увагу. Тут є певні проблеми, оскільки минулого року ціла низка кримських громадських організацій зверталася до уряду, до парламенту з пропозицією включити якраз ювілею, ці 100-річчя першого з'їзду українських організацій в Криму і 130-річчя з дня народження Павла Ерофеєвича Горянського, це от два таких ювілеї важливі для кримських українців, до переліку пам'ятних і ювілейних дат на цей рік. Ми отримали такий обнадійливий лист від голови профільного комітету Князевича, що хороша ініціатива. Наполовину підтримали цю ініціативу Інститут національної пам'яті, але в підсумку, коли у лютому було ухвалено ця постанова про затвердження ювілейних і пам'ятних дат, то цих дат кримських українців не опинилися. Да, ані про з'їзд, ані про Павла Горянського. Чи пояснювали якось цю позицію? Пояснень ніяких ми не отримали, але це очевидно, це, як кажуть, гірше, ніж злочин, да, це дурість. Це відверте нерозуміння нашими представниками державної влади важливості підтримати хоча б інформаційну кримських українців. Зовсім трошки у нас залишається, але не можу не запитати ще про подальшу долю пана Горянського. Тобто, що сталося тоді після з'їзду і в ті буремні роки?
Він очолював українську громаду до початку 20-х років, попри всі зміни влади, намагався об'єднувати українців. Далі він викладав в Ялті, зокрема в кримсько-татарській школі викладав, був бібліографом, бібліотекарем в Ялті. І в 25-му році він переїхав в Київ в заклад, який тоді називався Всеукраїнська народна бібліотека, сьогодні це бібліотека імені Вернадського, і працював там до 33-го року. В 33-му році комісія із чистки цієї бібліотеки його виключила з роботи, вигнала його з роботи за буржуазний націоналізм. Ну, це не дивно, людина непересічна, людина, яка спілкувалася справді з культурною елітою українською. Ну, наприклад, він з Сергієм Єфремовим спілкувався, з академіком, да, з літератором, з науковцем, з В'ячеславом Прокоповичем, який був не тільки інтелігентом, а певний час очолював навіть уряд Української Народної Республіки з іншими людьми. Тобто це стара така українська інтелігенція, це справді культурна і політична еліта України. І от в сталінські роки він позбавився роботи, а через два роки, в 1935 році, він помер і похований на Лук'янівському цвинтарі. Ми хочемо віддати шану Павлу Єрофеєвичу завтра, і після нашого заходу в музеї Української революції всі бажаючі поїдуть на Лук'янівський історико-меморіальний заповідник для того, щоб покласти квіти, помолитися в місці останнього спочинку Павла Єрофеєвича Горянського. Ми також всіх, хто в Києві із українців або небайдужих до кримських українців людей, ми всіх може завтра відвідати і обговорення, і віддати шану пану Горянському так само. Дякуємо вам за вашу роботу і дякуємо, як завжди, за цікаву розмову. Андрій Іванець, кандидат історичних наук і координатор громадської організації «Таврійська гуманітарна платформа», був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про зараз». Ми подивимося анонси тих проєктів, які виходять в нашому телеканалі, після чого повернемося до цієї студії вже з новими гостями. Дочекайтеся.